розплющують ворогу очі. Волонтери з Кривого Рогу виготовляють димові шашки для ЗСУ. Мінус 600 гектарів з початку року. Стільки рослинності знищили пожежі в екосистемах Дніпропетровщини. Одяг вільних людей. У третій четверг травня в усьому світі відзначають День вишиванки. Пакуйте валізи. У Дніпрі готують до відкриття дитячу залізницю. І про це та інше розкажемо в найближчі півгодини в етері новини на відкритому. З вами Вікторія Вахрушина. Вітаю. Дим, що заплющує ворогу очі. Волонтери Кривого Рогу виготовляють для українського війська димові шашки. Вони компактні та вкрай необхідні, говорять захисники. Працює найпростіша шашка – хвилину. І саме ці 60 секунд можуть врятувати життя нашим військовим. Густий дим щільно застилає вулицю. На перший погляд це схоже на знімальний майданчик, де ось-ось прозвучить команда «Камера, мотор». А насправді так працює димова шашка для бойових задач. Процес виготовлення димових шашок від А до Я розробили криворізькі волонтери. Те, що роблять, називають просто дими. І все починається саме тут, з цього станку. Тут, на цьому станку, ріжуться тубуси картонні, які нам передають волонтери. І виходять кілька заготовок. Далі плавильний цех. У складі шашки парафін та цукрова пудра, тому навкруги пахне, наче карамельна цукерка. Це у нас тут селітра, цукрова пудра, щоб краще розставало. І оце ми парафін нагріваємо, змішуємо з парафіном і отак засипаємо. Потім чекаємо, коли воно остине. Далі етап третій. Тут заливають гіпсом, роблять кришку, яка перекриває допуск кисню при згоранні самої димової суміші. Через це димова суміш вже не горить, а просто димить. І дає досить багато диму. Потім у димову шашку встановлюють гніт. У нас є такі забивщики, які навіть намагаються ставити рекорди. А ваш рекорд який? У мене рекорд невеликий. 130 шашок було в мене в день. Те, як нам розповідають, що під ці дими людей виносять, поранених людей з поля бою, це такий... Хочеться тут працювати. Скажіть, руки не втомлюються ось так бити щодня? Втомлюються, болять, сустави болять, ну це... Усі ці люди – команда велосипедистів. До війни катали веломарафони, тепер роблять дими. Одна така димова шашка може горіти 1,5 хвилини і за цей час врятувати не одне життя. Димом наші захисники ховають від ворожого ока свої позиції чи техніку. Демонструю якість диму М1 від наших друзів. Чудовий дим. Свої задачі виконує на 5 зірочок. В такому диму ворог не те, що поцілить в нас не можуть, а навіть здогадатися, в якому ми напрямку. Неабияк виручає він і при евакуації поранених. Перший дим пішов! Давай ще один. Пацани. Терпі, терпі, все нормально. Раз, два, три. За день веловолонтери виготовляють більше сотні димових шашок. І так зробили вже майже 40 тисяч штук. Димова шашка є одним з елементів маскування особового складу та бойової техніки при можливому відході для маневрування підрозділу. Тобі ж, здійснити якийсь маневр і залишитись непоміченим для противника. Робиться димова завіса і нас не видно вже. У такому диму жартують волонтери, і техніку приховати можна, і голівудський блокбастер зняти. Скільки ще виготовлятимуть дим, відповідають. Головне, щоб дождатися перемоги. І тому ми будемо тут працювати до останнього. Скільки треба, скільки і будемо працювати. Ольга Лучко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Понад 750 пожеж в екосистемах Дніпропетровщини знищили майже 600 гектарів рослинності. І це лише з початку року, повідомили в обласному департаменті цивільного захисту. Причина, на жаль, незмінні. Паління мешканцями сухостою та сміття. У Дніпровському та Синельниківському районах фіксували також загоряння у лісах. На щастя, надзвичайні події оминули сільгоспугіддя. Фахівці кажуть, пожежі в екосистемах не просто знищують зелені насадження. Вогонь шкодить чорнозем. Вбиває тварин і птахів. Може і зачепити розташоване поблизу житло. Тож на винних чекає покарання. Штраф понад 21 тисяча гривень або ув'язнення від 10 до 15 років з конфіскацією майна. Сто днів на посаді начальника Дніпропетровської військової адміністрації. 7 лютого нашу область очолив Сергій Лисак. У відкритих джерелах інформації про нового керівника Дніпропетровщини, як кіт наплакав. Та й воно не дивно. Майже три попередні роки Сергій Лисак обіймав керівні посади у Службі безпеки України. З травня 20-го до липня 22-го працював начальником СБУ у Житомирській області. Після і до призначення на нову посаду керував Дніпропетровською спецслужбою. Також відомо, що Сергій Петрович брав участь в АТО в 14-му, 15-му та 17-му роках. Має звання бригадний генерал. Тож про ключові моменти головування нового начальника ОВА за перші 100 днів ми розкажемо, промоніторивши його телеграм-канал. Розпочав роботу на посаді голови Дніпропетровської ОВА. Війна не дає часу зволікати. Одразу до справи. З цих слів розпочав своє спілкування з мешканцями Дніпропетровщини новий очільник ОВА у своєму телеграм-каналі. Головним пріоритетом у роботі назвав оборону регіону на всіх фронтах. І вже з перших днів розпочав діалог з керівниками районів, правоохоронцями, рятувальниками, лікарями, освітянами. З усіма, від кого залежить доля регіону. Закликав працювати як один кулак. Сьогодні ми сильніші, ніж будь-коли. Ми показали всьому світу, Україна незборима. В перші дні на новій посаді Сергій Лисак зібрав за одним столом митників, податківців та підприємців, аби почути бізнес. Відвідував ЦНАПи, де набирали рекрутів до штурмових бригад гвардії наступу. Є з кого вибирати. Думаю, що це будуть справжні сини українського народу, з якими ми будемо забирати те, що дійсно належить нам. Пріоритет у роботі нового очільника області – допомога фронту. На передову відправляють позашляховики, реанімобілі та дрони. Долучають відповідальний бізнес. Хочу подякувати насамперед нашому голові військової адміністрації Лисаку Сергію Петровичу та представникам нашого бізнесу, які активізувалися і розпочали дуже на високому рівні допомагати не тільки територіальній обороні Дніпропетровщини, а й всьому східному регіону. Поповнився новими колесами і автопарк обласної екстренки. Сьогодні ви знаєте, з чим стикається і вся держава, і наша служба. 36 автівок – це практично 15% оновлення автопарку. Сергій Лисак приїздить на місця терору росіян по Дніпропетровщині. Треба радіти, що всі живі, а все остане – то таке діло. Відбудуємо. Після обстрілу окупантами Нікопольської станції переливання крові новий очільник ОВА стає в ряди донорів. Потреба існує кожного дня, кожної хвилини. Зараз поповнюємо запаси крові для того, щоб минуло, в майбутньому було краще нашим всім мирним мешканцям і нашим військовослужбовцям. З перших днів двері кабінету нового очільника відкриті як для українських, так і закордонних партнерів. Зустрічається з представниками міжнародних організацій, українськими лідерами думок, волонтерами і активістами. Відкриті двері Сергія Лисака і для молоді Дніпропетровщини. Новий очільник спілкується зі спортсменами, юними науковцями та молодіжним активом. Ви являєтесь нашим майбутнім. Дякую вам за ту продержавницьку позицію, за те, що ви робите. Поміж щільних зустрічей та нарад керівник області знайшов час власноруч садити сосни. Переглядаючи телеграм-канал очільника ОВА, можна побачити, що серед головних ініціатив Сергія Лисака – підписання меморандуму «Я ветеран», створення мережі реабілітаційних центрів для військових, завершення довгобуду лікарні в Павлограді за 30 днів, здача зброї, яку цивільні отримали на початку війни. А що мешканці області можуть сказати про нового очільника ОВА та чи знають його взагалі? Знаєте нового очільника ОВА Сергія Лисака? Не знаю. Слыхал. Що про нього знаєте? Ну, по-моєму, хороший, позитивний чоловік.
Перші 100 днів на посаді позаду. Попереду – кропіткий шлях до перемоги та відбудова області. У кожному своєму ранковому та вечірньому дописі Сергій Лисак дякує нашим оборонцям і закликає кожного міцно тримати свій фронт. Вистояли. Переможемо. Ніколь Савченко, Ольга Величко, Євген Гаценко. Open News, телеканал «Відкритий». Яскрава зовні, світла всередині, простора та енергоощадна. Враховані і потреби людей з інвалідністю. У Сурсько-Литовській громаді після капітального ремонту відкрили амбулаторію. Тамтешні медики опікуються здоров'ям понад 4 000 мешканців. В медзакладі є затишні палати денного стаціонару, кабінет фізіотерапії, лабораторія. Облаштували і маніпуляційно. На випадок, якщо людині потрібно зробити крапельницю або іншу процедуру під наглядом фахівця. Працівники амбулаторії і пацієнти кажуть, стару будівлю 80-х років минулого століття після модернізації не впізнати. Реформа охорони здоров'я, відбуваються зміни, вимоги. Тому на сьогоднішній день основне завдання – спланувати роботу лікувального закладу таким чином, щоб мешканці громади отримували в наших умовах безпосередньо необхідну медичну допомогу. Я зайшла в перший раз, я просто в захваті, все настільки круто, я знаю, яка лікарня була раніше, і я бачу різницю, це просто чудово. У нас дуже багато дітей у громаді, у нас дуже велика громада, 4 села, тому я думаю, всі будуть дуже раді, задоволені. Працюють і вдень, і вночі. Аби не зупиняти рух тролейбусів, комунальники Дніпра відновлюють контактну мережу в темний час доби. Так само ремонтна бригада оновлювала ділянку мережі на набережні Перемоги в районі Інституту фізкультури. Загалом з початку травня задля безперебійного руху тролейбусів вже відремонтували майже 4 кілометри контактної мережі. Зараз відміняємо контактний провод, старий, зроблений, він стоїть вже практично з того моменту, коли построїлась лінія. І міняється 450 метрів, то, що є. Саме вночі, тому що днем транспорт ходить, і днем виконуємо дрібні роботи, мілкий дрібний ремонт, щоб рух не затримати. Осучаснюють у Дніпрі багатоповерхові будинки. Чимало житлового фонду вже давно потребує капітального ремонту, оскільки його ввели в експлуатацію ще в другій половині 20-го століття. Потребувало оновлення і 2 багатоповерхівки на проспекті Калнишевського в індустріальному районі Дніпра. Нині комунальники роблять там відкоси на вікнах, білять, штукатурять і фарбують стіни та ремонтують міжпанельні шви. Дуже складні тут були під'їзди, вони були дуже занедбані. Зараз будуть набагато краще. По попередньому, по 10-му будинку, шви, було протікання, згідно заявок мешканців, після обстеження нашими співробітниками проводяться ці роботи, щоб в подальшому їм було для комфортного життя. А ще у Дніпрі озеленюють зони відпочинку, осучаснюють та ремонтують міську інфраструктуру. Комунальники активно готують парки та сквери до літа. Рекреаційні зони – чи не найулюбленіше місце для дніпрян. Тут і свіже повітря, і прохолода в спекотні дні. Так, у сквері Івана Старова родзинкою став розарій. А нині там оновили лави-гойдалки, урни і вже монтують нові ліхтарі. Я і так бачу, що зміни відбуваються, але дуже багато неухожених парків, а тут бачу і дуже гарний газон, і троянди скоро будуть цвісти. І побільше таких лавочок. Дуже приємно всієї сім'ї, можна поміститися. Тривають роботи і в парку Шевченка. На оглядовому майданчику, як на долоні, відкривається лівобережжя Дніпра. Та краса не тільки ззовні, а й всередині зони відпочинку. На алеях нещодавно завершили ремонти. Відреставрували 17 лав поблизу пам'ятника Шевченку, а також озеленили клумби. Створена нова локація на центральній алеї в районі літнього лекторію або літнього кінотеатру. На даний момент тут висаджені композиції з ялівців, дерену білого, гортензії, хости та костриці. Також в даному парку висаджена локація в районі колонади клумба із духмяних трав. Там висаджена лаванда, також є гортензія, також є шавлія, чебрець, тім'ян та дуже нова рослина в нашому озеленні – кніфофія.
кинув один, додали всі гуртом. Стихійне сміттєзвалище – головний біль комунальників Дніпра. Щодня вони працюють по всьому місту і прибирають те, що люди не донесли до баків. Днями купу непотребу вивезли з житломасива «Тополя-1». Її створили поблизу покинутої будівлі. Тут і шини, що слугували клумбами, і старі меблі, і будівельне сміття. Тож трактору роботи вистачило. Загрузили цілий самоскид. Людей багато і скидають усі. Відповідальних людей дуже мало. Наразі у нас вже є багато актів від районів по всьому місту. Вони все вже складаються відповідні заявки. Все це вже в черзі чекають, коли все це буде подані заявки і буде все це ліквідуватися. Можливо, Дніпро слід взяти на озброєння досвід Тайваню. В цій острівній державі оригінально стежать за чистотою вулиць. Там це робить голограма бога Туді Гонга. Механізм дуже простий. Якщо хтось кидає сміття повз баків, на екрані миттєво з'являється голограма. Завдяки цій системі сміття на вулицях поменшало на 73%. Одяг вільних людей – місток між поколіннями та країнами. У 3-4 травня в усьому світі відзначають День вишиванки. Мільйони українців одягають цей символ гордості за своє походження та історію. Кожен хрестик, стібок, вишитий вручну – сьогодні не просто елемент українського народного вбрання, а й частина нашого культурного коду. Хтось отримав сорочку у спадщину та проніс її через століття, а хтось втратив її разом з домом. Про духовну броню – наступний матеріал. Тут були пришиті такі зав'язочки, а ще такі, як, ну, я знаю, як бомбончики були тут з китицями, і вона зав'язувалась, оця вишиванка. Так вона одягалася, потім на цю вишиванку одягалася така спідниця. Без китиць та поясу, але майже не побита часом. Наталії вишита сорочка дісталася в спадок від бабусі Євдокії Антонівни. Жіночка майже все життя прожила на Полтавщині. Надихалась квітучим краєм. Вишивала, чи як вона сама казала, гаптувала ще з молодості. Цієї вишиванці вже 100 років. І вона дуже унікальна. Бачите, там квіти вишиті. То дівоча вишиванка, а понизу там іде мережка така. Оце мережка робилася уручну, це не пришите кружево. Видергувались ніточки, і вона їх гаптувала і сама це робила. Бачите, скільки треба було труда вкласти, щоб зробити оцю вишиванку. Ну ще це не все. Полотно, яке вишиванка зроблена, вони саме ткали. В родинному архіві є світлина, що зроблена у 1927 році. На ній Євдокія Антонівна зі своїм чоловіком та дітьми. Для сімейного фото вдягла саме цю сорочку. Незабаром у жінки народиться ще 5 діточок, а чоловік загине у Другій світовій. Євдокія ж доживе до 100 років. А вишиванка збереглась. Оце пам'ять про бабусю. Збереглася сімейна реліквія від бабусі і Олени. Поліна Петрівна була справжньою пані. Власноруч шила сукні та сорочки. Вишиванка, яку бабушка вишивала для моєї мами, ну, як би для своєї невістки. Вона вшита з батиста і така ізящна вишивка. А так десь після війни. Вишиванка не припадала пилом у шафі. Олена – професійна балетмейстерка, тому бабусині сорочки були невід'ємною частиною її образів. В ній танцювала, чому там потрібно було трохи її поживіє зробити, тому що вона така ніжненька була. І, ви знаєте, от тепло якесь від цього ізделя. Вишитий оберіг має ще одна Олена. Весільний подарунок став у нагоді через майже 20 років. Ці узори вишила моя тітка, яка родом з Тернопільщини. В 96-му році я виходила заміж, і вона мені подарувала дві подушки. Це фактично подушки. В шафі лежало-лежало, аж після 14-го року, після Майдану. Якось мені просто прийшла така ідея. Це ж можна використовувати і можна носити. Я віддала кравчині ці подушки, і вже вона зробила мені з них вишиванку. А от перші власниці цієї вишиванки заміж вийти так і не судилося. Цю сорочку на своє весілля гаптувала гуцулка у 40-х минулого століття. Та доля веліла інакше. Вишиванку жінка так і не вдягнула. У цієї жінки, якої я придбала вишиванку, чоловік був воїном УПА.
Він був десь в Криївках, боровся проти гітлерівської Германії і проти радянської влади. І от, власне, вони мали побратися. І як будь-яка гуцульська жінка, ця пані готувалася до весілля і вишивала собі вишиванку. Проте не судилося, не склалося, і її хлопець на той час загинув. Тепер цю сорочку по особливим дням вдягає дніпрянка Наталя. Тому що це насправді історія, це історія моєї країни, це історія людей моєї країни. Тому я бережу це, і вона мені як символ боротьби, символ віри, що от вона знає, що він на війні, знає, що він в УПА, але все одно далі вишиває і вірить, що вони одружать. Подейкують, що кожна вишита сорочка, як і людина, має душу. Давні майстри закодовували у візерунки долі, зображали походження і родинні зв'язки. І хоча нині Україна носить піксель, а росіяни намагаються знищити українську ідентичність, ми вистоїмо. Збережемо наш вишитий оберіг і пронесемо його крізь роки. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». До Дня вишиванки у Дніпрі провели чергову безкоштовну екскурсію «Козацькому роду нема переводу». Назва символічна, адже туристи та місцеві на пішій прогулянці парком Шевченка змогли більше дізнатися про його історію від козацької доби і до сьогодення. Учасникам запропонували прийти вбраними у гаптовані сорочки. Серед гостей і дніпрянка Ірина. Вона не вперше гуляє Дніпром з гідами. Каже, у захваті від цих подорожей і вже чекає наступних. Я з самого народження проживала у місті Дніпро, але я за останні ці два тижні дізналася більше, ніж я знала до цього. Тому мені дуже сподобалося. Я планую ще прийти зі своєю родиною і щоб разом дізнатися більше історії про наше місто. Парком імені Тараса Григоровича Шевченка, він зараз квітне, дуже мальовничий. Знаходиться він на території колишнього козацького зимівника, козака Лазаря Глоби, дуже відома постать у нашому місті. Тож, я думаю, містянам буде досить цікаво дізнатися, де ж були, як жив козак Лазар Глоба і де ж були його там приміщення в цьому парку. Безкоштовна екскурсія парком Шевченка, яку влаштували туристичний інформаційний центр та міськрада, не перша. Бо місцина дуже цікава і багато можна про неї розказати. Тому продовжують заохочувати дніпрян ставати туристами у рідному місті. Наступну безкоштовну екскурсію планують вже до Дня захисту дітей. Записатися на неї можна за номером 067-602-6090. Ми пропонуємо нашим містянам та гостям міста стати туристами в власному місті та дізнатися багато нового та цікавого про наше місто. Наступна у нас екскурсія відбуватиметься 31 травня до Дня захисту дітей. Вона буде також парком Шевченка, тож ми запрошуємо на наступні наші заходи. Для зручності дніпрян та гостей у місті презентували унікальний електронний каталог. В ньому описані театри, парки, місця для відпочинку та дозвілля, ресторани, музеї, галереї та місця для креативних і яскравих фотографій. Над довідником працював проєкт «Відчуй Дніпро», «Хелперу Дніпра» та міські екскурсоводи. Розробники впевнені, він зробить перебування гостей комфортнішим. Працювала над каталогом і екскурсоводка Ірина. Каже, починалось все з безкоштовних екскурсій для ВПО. Але з кожним днем проєкт набирає все більше популярності. Я звернулася до нашого туристичного центру з такою пропозицією, що ми можемо робити безкоштовні волонтерські екскурсії. Чи потрібно, чи ні, ми не знали взагалі. І Олечка Стаценко, вона сказала, давайте спробуємо. І ми запустили першу екскурсію вже 2 квітня 2022 року. І прийшло багато людей, це був Харків, потім на другу екскурсію прийшло ще більше людей, і ми зрозуміли, що це потрібно. Проєкт розроблений саме молоддю Дніпра, це в першу чергу мене тішить, тому що ініціатива, яка починалась з зміни скульптурок бронзових у місті, стала дуже відомою, в принципі, як для країни, так і, я думаю, для Європи. Зараз вона має таке продовження в електронній збірці, потім буде друкована версія. Наразі «Відчуй Дніпро» доступний на сайті vichuy.dp.ua/каталог. Там також можна дізнатись про місця розташування відомих міні-скульптур, а також обрати один зі складених туристичних маршрутів. До того ж, для зручності каталог можна безкоштовно завантажити на смартфон.
Малеча та дорослі, пакуйте валізи. У Дніпрі відновлює свою роботу дитяча залізниця. На підготовку до старту сезону є ще 2 тижні. Працівники перевіряють технічний стан вагонів та локомотивів, замінюють шпали, фарбують будівлю вокзалу. Зелений сигнал потягу у парку Глоби дадуть 1 червня на День захисту дітей. Ми не працювали майже 1,5 року. На нашому святі будуть поважні гості, День захисту дітей. Вважаючи на те, що зараз у нашій країні йде війна, помпезності такої не буде, але свято невеличке буде. На цьому в мене все. Далі дивіться прогноз погоди. Пам'ятайте, українські традиції – одні з найкрасивіших. І в наших з вами силах поширити їх, розповісти про них всьому світові. І з Днем вишиванки! Слава Україні!